Щонайменше 60 людей загинули внаслідок серії вибухів у місті Насирія на півдні Іраку. Терористи-смертники у військовій формі та на викрадених армійських авто атакували поліцейський контрольний пункт і два ресторани. Щонайменше 100 людей постраждали. Відповідальність на себе взяла так звана «Ісламська держава». Бойовики посилили терористичну діяльність після того, як були змушені здати силам коаліції місто Мосул.